Ми всі знаємо, що смерть є частиною життя, але чи замислювалися ви коли-небудь про те, які найпоширеніші причини дії в цьому світі? Давайте детальніше розглянемо найпоширеніших убивць та способи запобігання та лікування. Хвороби серця та інсульт є основними причинами смерті в усьому світі. Обидві можуть бути підступними, часто не виявляючи жодних симптомів, поки не стане надто пізно. Захворювання легенів, такі як хронічне обструктивне захворювання, легень ХОЗЛ і рак легенів, також є основними причинами смерті. Цукровий діабет, особливо другого типу, викликає все більше занепокоєння в усьому світі. Це відбувається, коли ваше тіло не може ефективно використовувати цукор для отримання енергії. Такі інфекції, як пневмонія, залишаються основною причиною смерті, особливо серед молоді, людей похилого віку та людей з ослабленим імунітетом. Інші захворювання, що сприяють підвищенню смертності, включають хворобу Альцгеймера, захворювання нирок і важку діарею, особливо в регіонах з обмеженим доступом до чистої води та медичної допомоги. Хоча деякі фактори, що сприяють виникненню цих захворювань, поза нашим контролем, багато з них може запобігти або контролювати за допомогою зміни способу життя та медичної допомоги. Споживайте збалансовану дієту, багато фруктами, овочами, цільнозерними продуктами, білками та жирами. Прагніть займатися принаймні 150 хвилин середньої інтенсивності фізичного навантаження на тиждень. Киньте палити, слідкуйте за артеріальним тиском, холестерином, цукром, крові та загальним станом здоров'я. Будьте в курсі щеплень, щоб запобігти від хвороб, яких можна попередити. Практикуйте гарну гігієну рук, щоб запобігти поширенню інфекцій. Забезпечте доступ до чистої води, щоб зменшити ризик захворювань, що передаються через воду. Розуміючи основні причини смерті та приймаючи профілактичні заходи, ми можемо значно покращити наше здоров'я та довголіття. Пам'ятайте, що раннє виявлення та лікування є ключовим для вирішення питань хронічних захворювань. Дякую за лайки та розповсюдження відео.